15 тонн грибів щомісяця. Наша наступна історія про вирощування ерінгів на Черкащині. З початку повномасштабного вторгнення підприємство роботу не зупиняло. Як вдається збирати рекордний урожай у матеріалі Ірини Васюри? Це наша камера вирощування. Тут, як бачите, ростуть наші грибочки. В цій кімнаті гриби дозрівають, скоро можна буде зривати. Майже доросли до свого товарного вигляду. Приблизний об'єм цієї камери складає десь 3 тонни. На вирощування такого врожаю йде за 2 місяці. Спершу створюють субстрати з зерновідходів, які знезаражують, і лише після цього додають міцелі та насіння гриба. Щоб навчитися вирощувати ерінги в таких масштабах, власники їздили на подібні підприємства у Китаї. Особливість нашого підприємства полягає в тому, що ми виробляємо наш продукт від спори до кінцевого продукту. Тобто маємо всі цикли вирощування. Тобто ми маємо свою лабораторію, у нас є свій посівний міцелій, ми його самі виробляємо. Саме це і допомогло вистояти, коли інші мали проблеми із сировиною чи насінням. Аби роботі не заважали блекаути, торік тут встановили потужний генератор. Потужністю десь, якщо я не помиляюсь, 130 кВт. Так, він дуже багато споживає дизпалива, але що робити? Він дає нам змогу не ставати, не припиняти роботу нашого підприємства. На підприємстві працює 30 людей. На місяць вирощують 15 тонн ерінгів. І це одне з 2 найбільших таких підприємств України. Це преміум у нас. 300-грамовий, запаковий. Ці гриби відправлять у крамниці. Їх фасують за розміром. Ми тут чистимо гриби, фасуємо, упаковуємо, клеїмо наклейки. Підприємство допомагає ЗСУ донатами та продукцією. Коли всі працюють заради одного, заради перемоги, то вона і настане швидше набагато. Ми переможемо. Ця зима, очікують, принесе нові виклики. Проте потужності виробництва не планують зменшувати. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».